У Вінниці визначали універсального солдата. Під час першого всеукраїнського конкурсу вояків перевіряли на профпридатність. Розпочали зі зв'язківців Вінницького полку. На гарнізонному стадіоні змагались 10 бійців, половина з яких – представниці прекрасної статі. На переконання командирів, жінки у їхньому підрозділі нічим не поступаються чоловікам. Тож під час змагань не менш вправно на швидкість розбирали та збирали зброю, вдягали протигази та надавали першу медичну допомогу умовно пораненим. За правильністю виконання завдань спостерігало прискіпливе журі. Під час перевірки майстерності військово-професійного напряму було перевірено дисципліни: вогнева підготовка, військово-медична підготовка, захист від зброї масового ураження, військова топографія. Дуже гарні показали результати. Майже всі військовослужбовці показали добрі та відмінні результати. Конкурс серед військовослужбовців започаткували не лише для перевірки рівня їхньої професійної підготовки. В першу чергу, українське армійське керівництво прагне в такий спосіб підняти престиж служби за контрактом, переконує підполковник Євген Івашкевич. Каже, здебільшого до лав вітчизняної армії йдуть служити молоді люди, які своє майбутнє пов'язують з охороною правопорядку. Однак бувають і винятки. Рядова Тетяна Кревська, дівчині 21 рік, до полку зв'язку призвана 2 місяці тому. Говорить, службою задоволена та має намір надовго залишитись у військовій формі. Звичайно, да, воно мені подобається, я би не проти далі продовжити тут робити. І може підвищувати свій рівень. Якщо кожен день проводити нам заняття, то ми не гірше, ніж і мужська половина. Ми навіть можемо сказати і краще. На першому етапі солдатів тестували в 3 напрямках – бойова та спортивна підготовки і гуманітарні знання. По його завершенні серед вінницьких зв'язківців визначили 2 універсальних солдатів. Серед дівчат ним стала Юлія Кривенко, а серед хлопців – почесне звання виборов Олексій Гераськін. Звісно, важко і морально, і фізично, але я йшла до цього, я боролася, і результат на оце. Тяжело було, але нічого, все перетерпіли. Раді, ну виснажені. Вже влітку універсальні солдати поїдуть до Києва. Там у фіналі представлятимуть Вінницький гарнізон на всеукраїнському конкурсі. Його Міністерство оборони України відтепер планує проводити раз на 2 роки.